Spektakl opowieści z Narni powstał jako echo współczesnych wydarzeń w Ukrainie i II wojny światowej. Wiele rodzin ukraińskich znalazło schronienie w różnych zakątkach Europy. Podobne wydarzenia Europejczycy przeżywali 80 lat temu. Okupacja terytoriów, masowe naloty na miasta i inne brutalne wydarzenia wojenne. Do 24 lutego 1922 roku myśleliśmy, że żyjemy w trzecim tysiącleciu i nie jest już możliwe cofnięcie się 80 lat wstecz. Ale niestety Rosja znowu pogrążyła Ukraińców i naszą ziemię w mroku wojny. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території. Dzieci ukrywającej się przed światem wojny. Зузанна, Петр і Едмунд, які докладні, як українські діти зараз, залишаються в фікційному світі. Будучи в тому світі, дитина може втекти від мислення о налотах артилерійських, замахах бомбових, смерті. І ото знайдуть вони Нарнію, вимишлений край, де розігралася головна битва між силами зла і добра. В самому часі точить ще правдива валька о наш дом. Жовніжі сіл Збройних України бачать о увольненні наших зем від новочесного імперії російського. Thank you.
Я хочу, значить ти.
потрапив сюди через шафу. Через шафу? Нічого не розумію. Я просто відчинив дверцята з шафи і відразу опинився в тюрмі. Виріс зі світу людей? Я чула хтось про таке. Все може пропасти. Але він один. Звідти важко. Yeah!
бачите, він не часто тут буває. Принаймні, його не було ні самопрошиця, ні за життя мого батька. Та до нас прийшли чутки, що Аслан повертається. Він уже у Нарнії, скоро поборе білу чаклунку. Це Аслан, а не ви, порятує пана Тумуса. А хіба біла чаклунка не переверне його на камінь, так як і всіх інших? О Боже, сумно далі, що ти таке кажеш? Обернути його у камінь? Та якщо вона не впаде відразу, зможе подивитися йому у вічі, то й цього буде досить. Більше від неї годі очікувати. Принаймні, я в цьому певний. І ні, він скрізь не видала. Як ото мовиться в одному древньому пророцтві? Древнє пророцтво? А від реву його мить, жаль і смуток відлетить. Зблисне жриклами всіма, стріне смерть свою зима. Щойно гривою грузне, весну красну поверне. Та ви самі все зрозумієте, коли його побачите. Гей, а де він? Хто в вашому стані? Коли він зник? Аслан повертається. Що? Аслан? Аслан, це правда? Якщо ви вичі щодо страха мені? Вибачте, ваша величність, я просто переповів про те, про що ми говорили за столом. Хоч стане, де візьми пляшку з дзвоників. Ваша величність, можна мені грахати гуму, як ви її обіцяли? Замовте гуму. Це ще не що чого добре, землі дороги мені на хлопці. Принесуйте людські спати їжу і питво. Для маленького хлопчика. Thank you.
вашу обіцянку. Я їсть його! Погляньте! Це його серця у
груди червона калина похилилася. Я так люблю! Героям!